сталося це влітку, в кінці червня 2021 року. От, і повертався я з відрядження з Києва в частину військову. Перебіг мені дорогу дикий кабан. От, моя машина з ним зіткнулася, відповідно, в подальшому злетіла з проїжджої частини. Переверталася, і до тями я пройшов вже в київському шпиталі з ампутованими кінцівками. Ну, так як повідомили, що кінцівки мої залишилися в машині. Надіюсь, що виготовлять протези, на яких я зможу ходити, не відчуваючи того, що я якийсь особливий. Протягом цього періоду, мого періоду перебування тут, в Нідерландах, в цьому реабілітаційному центрі, ну, в мені змінилося те, що той людиною, якою я приїхав сюди, зараз я вже інша людина. В плані моєї мети, в плані тої ціль, ту ціль, яку я собі ставив, я її досягнув тут і навіть перевершив мої очікування, мої сподівання, які я для себе ставив. Для мене по приїзді сюди головна була ціль навчитися ходити. А зараз я можу ходити з допомогою милиць, я можу ходити на великі дистанції і навіть вже пробував ставати та робити певні кроки без допомоги, без зайвої сторонньої допомоги, тобто самостійно. Дійсно, така підготовка, на яку ти... Ну, я не очікував, що мене таким чином тут будуть готувати. Є навіть така в мене процедура, називається вона Карен, це віртуальна реальність. На 180 градусів переді мною стоїть такий екран, дуже великий. Під мною бігова дорожка, ну, ходова дорожка, бігова, яка рухається, виходить. І також там є певні, ну, механічні такі, механічна допомога, щоб я не впав. Жилет такі вдівають і створюють переді мною ілюзію, ну, наприклад, ілюзію ходьби, де я ходжу на пляжі. Пляж, пташки, чайки літають. Або, наприклад, я тримаюся, перебуваючи в громадському транспорті, в автобусі, де водій, без посвідчення водія, мабуть, він їздить як хоче, піді мною платформа починає рухатися, і мені потрібно втриматися, балансувати так само. Безмежна кількість вправ для того, щоб просто стояти на протезах і не зважати на те, що ти це робиш протягом тривалого часу. Чи можете ви сказати щось українською, щоб перевірити, чи це працює? Без питань, дуже вдячний. Людям тут допомагають. Meds help. One more time. Noch ein keer. Знову. Два голеностопа порвало мені, п'ятки, повністю там каша, бедро ломане, ліва рука, позвоночник, все в пластинах. Ну, дуже сподіваюся, що вже тут зможу розходитись. Почали розробляти в басейні, потім велотренажери, ручні тренажери. От, ну, потихеньку так почав рухатись. Трошки з біллю, звісно, досі, але вже набагато краще. Тому що зовсім не ходив. Я став на ноги, поставили на ноги мене тут, навчили ходити, триматися. Все добре. В армию обычно идут, не думая о последствиях, что-то может быть. Надеяться на лучшее, что надо защищать свою страну.
Получилось так, что в один прекрасный день при обстреле нашей позиции я оказался в том месте, куда прилетел снаряд с ручного гранатомета. И как говорится, беда пришла, откуда и не ждешь. Снаряд упал и взорвался у меня возле ног. Ну, нашлись добрые люди, реабилитологи, протезисты, помогли с реабилитацией в Ирпинском госпитале, помогли с протезами в Киеве, протезозавод без обмежень. Начали протезироваться, потихоньку-потихоньку начали делать протезы, чтобы я мог ходить. И в результате прошло 2,5 года, я более-менее уже хожу хорошо, без палочки могу ходить. Ну, есть, конечно, много нюансов, которые влияют на повседневную жизнь. Ну, я ожидаю помощь такую, которую не могут у нас сделать. Они просто не имеют таких возможностей сделать у нас. Я надеюсь, здесь у них больше есть возможностей этих технологий, оборудования, лекарств. Посмотрим, время покажет. Ну, в первую очередь, хотелось бы, чтобы помогли мне улучшить мою ходьбу, чтобы я лучше ходить мог. Ожидания мои оправдались, мне прооперировали ногу левую, удалили проблемное место, которое беспокоило при ходьбе. Сейчас нога в процессе заживления, еще 23 числа только месяц будет после операции, еще месяца нету даже. Не, ну есть результат, что я уже пробую ходить на протезах, получается, теперь мне же делают новые культиприемники свои. Я в них тренировался, ходил. Но еще не все доделали, конечно. Все в процессе. Завершение идет. Не так, как я ожидал ходить, конечно, еще не получается. Бегать еще не могу. Ну, потихоньку надо время, чтобы адаптироваться к новым культиприемникам. Я к своим привык уже. А оно здесь совсем другая форма, уже надо привыкать к этой форме. И еще ж нога еще полностью не зажила. Тоже иногда дает о себе знать. Потихоньку, потихоньку все будет хорошо, доладится.